Привокзальна площа – обличчя міста, бо це перше, що бачать люди, котрі сюди приїздять. У Хмельницькому це обличчя нарешті почали оновлювати. Нині на привокзальній кипить робота. Тут вже замінили освітлення та встановили нові лави. А ще обіцяють обладнати сучасну стоянку для автомобілів із зеленими острівцями. Будуть облаштовані клумби, на клумбах будуть доріжки пішохідні, які будуть поставлені вже зразу таким чином, щоб люди не протоптували собі якихось інших. Вони плануються бути зручними для пересічення людей. Концепцію задали молоді архітектори з «Пропростір». Зараз управління комунального господарства активно з ними працює і доволі таки непогані проекти виходять. Ще один бонус – саме тут має з'явитись перший в місті пішохідний фонтан. Досить багато пішохідних фонтанів реалізовується, тому що тоді людина має якийсь контакт з водою, діти мають багато від того радості і не треба лізти в чашу за огорожею і купатися в ній. Але також, що нас хвилювало, це те, що простір скверу зараз не дуже доброзичливий, він не освітлений, він не є безпечний, в принципі. Навіть навколишні подвір'я огороджені, мешканці бояться за безпеку свою, своїх дітей. І ми думали, чи не створити ось такий атрактивний фонтан, до якого би хотілося прийти дітям, відповідно, дітям з батьками, і тоді цей сквер би зажив. Самі архітектори із громадської ініціативи «Про простір» запевняють, хочуть, аби місто стало сучаснішим, красивішим та комфортнішим водночас. Реконструкція чекає і на паркування перед вокзалом. Зокрема, там з'явиться піднятий перехід для пішоходів від залізничної станції аж до скверу. Щоб пішоходи не опускались на проїжджу частину, не йшли поміж машинами, а тепер ви зможете комфортно потрапляти від дверей вокзалу зразу до скверу. Також була змінена схема руху машин. Тепер, якщо ви їдете, до прикладу, з центру, ви можете ще до цього піднятого переходу розвернутися, поїхати назад. Або якщо ви їдете з Ракову, також перед піднятим переходом повернути. Якщо вам треба з центру в Ракову, вам доведеться перетнути цей піднятий перехід. Та якщо реконструкцію площі, яка обійдеться місту в 2 мільйони 700 тисяч гривень, обіцяють завершити до кінця літа, то з пішохідним переходом, можливо, доведеться трішки зачекати, бо проект й без того дороговартісний, розповідає Василь Новачок. А ще додає, реконструкція чекає і на площу Свободи, або ж, як її звикли називати містяни, майданчик коло Сілістри. Там теж з'явиться новий фонтан. Роботи планують розпочати вже за тиждень-другий, а на проект мають виділити майже 5 мільйонів гривень.